Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми розпочинаємо цикл передач до Дня Європи з приводу, що дала Європа, що дало членство в Європейському Союзі різним країнам. І сьогодні в нас в студії гості – це віце-маршалок Західно-Поморського воєводства пан Янош Громик. Доброго дня. І директор кабінету маршалка Західно-Поморського воєводства пан Кшиштоф Барчик. Добрий день. Добрий день. Ми маємо тут така особлива ще зустріч. В чому? Тому що пан Янош Громик, він може розповісти не тільки як зараз, коли Польща вже в Європейському Союзі, але порівняти з тим, що було до того, як Польща вступила і забагато до того, коли Польща була членом Варшавського договору. Пан Януш Громик 13 років керував школою, працював слюсарем, водієм, педагогом. 1990 року член ради міста Колобжик. 98-2002 заступник голови ради міста Колобжик. 2002-2006 голова ради міста Колобжик. 2006-2018 мер міста Колобжик. Двічі переобраний у 2010 та 2014 роках. З 2018 року член правління Західно-Поморського воєводства, віце-маршалок, це заступник губернатора. Республіка Польща – індустріально-аграрна країна у Центральній Європі з населенням близько 38 мільйонів осіб площею 312 тисяч 679 квадратних кілометрів. Після 4 десятиліть перебування в орбіті СРСР у 1989 році в Польщі розпочалися процеси демократизації, а програма шокової терапії дозволила країні успішно перетворити планову економіку соціалістичного стилю на ринкову. В результаті стала першою посткомуністичною країною, яка досягла рівня ВВП 1989 року вже у 1995-му. У 99-му долучилася до організації Північно-Атлантичного договору. Офіційні переговори між Польщею та ЄС щодо вступу розпочалися 31 березня 1998 року. Угода про приєднання була підписана 16 квітня 2003 року на саміті країн ЄС в Афінах. Офіційним та повноправним членом ЄС Республіка Польща стала 1 травня 2004 року. До Шенгенської зони потрапила у 2007-му. Сьогодні на країни ЄС припадає близько 80% польського експорту та 72% імпорту. У 2017 році ЄС виділив Польщі 11,9 мільярдів євро, у той час як польський внесок в спільний європейський бюджет склав 3 мільярди євро. І так, пане Громик, скажіть, будь ласка, а що ж все ж таки дало Польщі членство в Європейському Союзі? Пан Громик може повідати не тільки о тим, що принесло Польщі Унія Європейська, але може припомнити також те часи, коли Польща була ще в Układzie Warszawskim. І прошу мені повідати, пане Громку, що принесло Польщі Унія Європейська? Що би то було, якбисьми не були в Унії Європейській? Що б було, якби ми не були в Європейському Союзі? Przecież ми пам'ятаємо ще те часи, коли byliśmy в Układzie Warszawskim. Ми пам'ятаємо ті часи, коли ми були в Варшавському договорі. Ви були ще в Związku Radzieckim. Ви були в Радянському Союзі. Byliśmy zamknięci. Ми були закриті. Pamiętam nawet przejechać do NRD socjalistycznego kraju, Niemieckiej Republiki Socjalistycznej, to był problem. Я пам'ятаю, що навіть поїхати до Німецької Демократичної Республіки, соціалістичної країни, це була проблема. No, політично то цей час мовлено і вбіяно нам в голову то, що соціаліст – це щось доброго, щось найліпшого на світі. Нам політично завжди вбивали в голову, що соціалізм – це щось дуже добре, що це найкраще в світі. А світ, а щоглядно Європа Західня, під кожним взглядом нам утікав. А цілий світ, і особливо Західна Європа, з усіх точок зору від нас тікала. Dlatego не ukrywam, że to od Polski zaczęło się to, że ten socjalizm upadł. І я не скриваю того, що упадок соціалізму розпочався, власне, з Польщі. 10 років тому, докладно,
W chwili obecnej obchodzimy rocznicę 15 lat bycia Polski w Unii Europejskiej. 30 років тому це сталося, а цього року ми відзначаємо 15-ту річницю перебування Польщі в Європейському Союзі. І пам'ятаю, як забігаліśmy, щоб бути в тим укладі Унії Європейської, як забігаліśmy поприз інші краї, як Німці, як Бельгія, як Голландія, Франція, щоб нас попарли до того, щоб вступити до Унії Європейської. Я пам'ятаю, як ми зверталися до інших країн, до Бельгії, до Франції, до Голландії, до Норвегії, до інших країн, щоб нам допомогли увійти в Європейський Союз. Ще кілька років тому пам'ятаю, як ми їздили і приїжджали хорвати, коли не були в Унії, щоб їх попирати до вступлення до Унії. І я пам'ятаю, як ще кілька років тому вже ми їздили до Хорватії, щоб надати їм допомогу у питанні вступу до Європейського Союзу. І не укривам, що ми теж будемо це робити в вашому керунку, в вашому тематі, бо вім, що Україна, не всі, очевидно, бо в Польщі теж не всі кохали і кохають Унію Європейську, але якщо буде така потреба, то теж будемо спирати ваше дорожнення до того, щоб бути з нами. І я не буду скривати того, що ми також будемо допомагати Україні в цьому напрямку. Я не буду казати, що всі, тому що в Польщі теж були люди, які супротивилися вступу до Європейського Союзу. Але якщо є така потреба, то ми будемо допомагати Україні в її прагненнях до вступу до Унії Європейської. От кілька місяців я є членом зарządu віце-маршалком воєводства. Dużego okręgu, ale przedtem byłem 3 kadencje, 12 lat prezydentem ciekawego miasta Kołobrzeg, też nad morzem leżącego. Ja zaraz jestem wicemarszałem Zachodniopomorskiego Województwa, wielkiej oblasti, wielkiego regionu, ale do tego 3 kadencje był merem dosyć ciekawego miasta, jakie nazywa się Kołobrzeg. 10 lat temu byłem w Feodozji, Teodozja na Krymie, i próbowaliśmy nawiązać współpracę z tym miastem na zasadzie partnerskiej. I ja 10 lat temu był w Feodosji w Krymu i my próbowali nawiązać kontakty partnerskie z tym miastem. I pamiętam, jak przyjechał mer tego miasta, Władimir, który niestety umarł w takich okolicznościach niedobrych, przyjechał do Kołobrzegu, ja mu pokazywałem Kołobrzeg, i mówiłem, to jest za unijne środki finansowe, to jest za unijne środki. I on mówi tak, oj Janusz, jak ja bym tak chciał. Ja pamiętam, jak przyjechał mer, na żal, on pomer w dużo takich niesprzyjatliwych umowach. I on przyjeżdżał do nas, do Kołobrzegu, i ja, kiedy pokazywał mu miasto, він показував йому і казав, що ось це було зроблено за гроші Європейського Союзу, і там і ось це було зроблено за гроші Європейського Союзу. А він дивився і казав, ой, я би дуже хотів, щоб в нас так було. Сумуючи, те 15 лат, то дав нам Польщі потужного копа до приду в розвою господарчо-сполечним. Ці 15 років перебування в Європейському Союзі дали нам дуже сильний поштовх економічного розвитку. То, що маємо автостради, то, що маємо траси швидкого руху, то, що маємо стадіони, театри, опери, школи нове, то власне дякую тим środkom Unii Europejskiej. І те, що сьогодні ми маємо автостради, дороги швидкого руху, ми маємо стадіони, нові школи, театри, оперні театри. І це все нам дало членство в Європейському Союзі. Я маю своє ділце, віце-маршалка, ділку соціальну. Я як віце-маршал займаюся справами соціальними. Це допомога для тих, хто потребує тієї допомоги. Тобто це допомога для тих, хто її потребує. І я бачу, że z tych środków milionowych, które pomagamy na budowę domów pomocy społecznej, czy zakłady aktywności dla niepełnosprawnych, czy dla seniorów, to 95% środków to jest Unia Europejska. I ja patrzę, że te grosze, jakie my mamy na rozwój osередків dla starszych ludzi, osередків dla ludzi, які потребують додаткового захисту. Ми бачимо, що 90% – це гроші Європейського Союзу. Мушу сказати, що справа політична в Польщі теж не є цікава на день дійсніший.
Тому що політичні справи сьогодні теж не дуже цікаві в Польщі. Я був від початку за тим, щоб ми були в Унії, і дійсно я тим, за тим, щоб ми в тій Унії функціонували як мощний край, маючи вплив на Унію. І я від початку був за вступ до Європейського Союзу, і я зараз підтримую Європейський Союз і хочу, щоб Польща була сильною країною, яка би мала вплив на Європейський Союз. І тішить мене те, що як 80% Поляків хотіло бути в Унії, ілеś там лет тому, і дійсно цей процент є подобний. Ми хочемо бути в Унії, бо бачимо користі, які з того маємо. І я дуже радію, що 80% поляків раніше хотіли вступу в Європейський Союз. І сьогодні майже така кількість поляків підтримує перебування в Європейському Союзі, тому що вони бачать результати. Але вім, що є наступне питання, то почекаємо на те питання. Це там. Я знаю, що там є ще інші питання, то я почекаю на ці питання. Дуже дякую, дуже цікаво ви кажете. Ось я б ще хотів уточнити актуальне для України питання боротьби з корупцією. Наскільки поліпшило справи в антикорупційній сфері вступ Польщі в Європейський Союз? Я би хотіла ще ущішлити питання звальчення корупції. Оїле вступлення до Унії Європейської помогло в звальченню корупції? Unia Europejska wprowadziła pewne standardy, które są w całej Europie takie same. Europejski Sojusz wprowadził pewne standardy, jakie w wszystkich krajach jednakowe. Dzisiaj jest tak, że pieniądze unijne, które są trudne do wzięcia, nie są proste, nikt nie daje ich za darmo tak naprawdę, mają też swoje procedury, ale dzięki temu te procedury są otwarte i przejrzyste dla wszystkich. На сьогоднішній день гроші Європейського Союзу, які отримує країна, це не так просто їх отримати, по-перше. Але вони мають певні процедури отримання, і ці процедури є чіткі і прозрачні. Дійсно, рівний доступ до чи то услуги, чи речі, які злецяємо ми, як Урząd Marszałkowski, кожен може так направді в такому przetargu стартувати. І це щось, що ми мусимо, Unia Europejska obliguje nas do tego, ми мусимо зробити це в спосіб transparentний, інформації замістити на стороні інтернетовій, і не тільки може то реалізувати якби край, фірма з Польщі, але може з цієї Unii Europejskiej. Тобто на сьогоднішній день ми, якщо робимо державні замовлення або замовлення на місцевому рівні, ми повинні пройти прозору процедуру, ми повинні розмістити інформацію на нашому інтернет-сайті, і всі бажаючі можуть взяти участь в цій процедурі, в цьому тендері. Позором, то є супер справа, бо наші підприємці са дуже амбітні, мають помисли, i bardzo często wchodzą na inne rynki, dzięki temu właśnie, że mogą to robić. Że nie ma takiego ograniczenia, że nie wiem, w Niemczech tylko niemieckie firmy wygrywają. Bo każdy z Unii Europejskiej ma taki sam dostęp jakby do tych przetargów publicznych. Mm-hmm. Więc nasi polscy przedsiębiorcy biją się o te zamówienia tak samo za granicą. І то можуть бути учасники не тільки з Польщі, але й за кордону. І так само наші польські підприємці, які є дуже амбітні, вони хочуть брати участь в тендерах за кордоном. Вони беруть участь в цих тендерах, бо немає жодних обмежень. Чи то, наприклад, якщо в Німеччині відбувається тендер, то це не мусять бути тільки німецькі фірми. Це можуть бути фірми з будь-якого краю Європейського Союзу. І наші підприємці дуже добре з цього користаються. Очевидно, ми, виходячи з цього укладу соціалістичного, мислили, що на Заході це кларовне, учтиво, нема корупції. Це неправда. Ми, виходячи з радянської системи, з соціалістичної системи, скажімо, ми завжди думали, що на Заході всі чесні, там немає корупції, але так, справді так не є. Чого прикладом є Греція? Чого прикладом є Греція? Чого прикладом, наприклад, Włochy, де правдоподобно зробили 300 кілометрів якісь автостради, яких не було? Таким прикладом може бути також Італія, де побудували 300 кілометрів якоїсь автостради, якої немає. Але то ми, власне, боячись тих справ, то в Варшаві урзенці вимішляли вже такі утруднення для нас, для самоврядів, для виконавців і інвесторів, щоб якнайменша скала була корупції.
І тому ми боїмося таких ситуацій. Для цього в Варшаві уряд видумав такі обмеження для нас, для місцевого самоврядування, для інвесторів, щоб ми мали як найменше можливостей для корупції. Але як się okazuje, wyrugować korupcję ze świata to jeszcze bardzo długo potrwa, zanim się to zrobi. Але як виявляється, викорінити корупцію у світі це ще потриває досить довгий час. Це дуже складна справа. І тут ще бачить Україна. І ми бачимо Україну. Бо я теж інтересуюся не тільки Польською, Європою, але й Україною. Бо я теж цікавлюся не тільки Польщею, Європою, але так само Україною. І теж ще мовило о тим, що не знаю, які пінянці б дав на Україну, то там є така корупція, що вони ще розійдуть, не відомо як. І я чув такі, такі думки, що я не знаю, як вкладати гроші в Україну, бо там така корупція, що вони розійдуться і не знайдеш кінців. Але от якогось часу бачимо здецидовану поправу в тим керунку на Україні. Але від певного часу ми бачимо, що ситуація в Україні змінилася в цьому сенсі. Навіть бендонці на спотканні в уряді бачили такий плакат, так, якби, жовнежем, який мовить, десь там, бачиш корупцію в армії, дзвонь. І ми навіть бачили плакат сьогодні під час зустрічі в обласній адміністрації. Плакат, на якому був зображений солдат. Добрий помисл. Було написано, бачиш корупцію в армії, дзвони. То значить, що в армії є дуже корупція. І це дуже добра така ідея, тому що це значить, що в армії теж є корупція. Але хочемо корупцію якнайшвидше виелімінувати, чи може в якнайменшому ступені, щоб вона функціонувала, то треба те інституції, які мають папір на те, щоб ścigати тих, хто тому корупцію творять, щоб вона не була, те інституції не були політичні. Але щоб покращити ситуацію, то треба, щоб всі ті органи, які займаються боротьбою з корупцією, вони не були заполітизовані. Ну, не може бути так, що одна група на корупції ще дуже багаті, живе понад стан, а групи, те, які живуть учтиво, працюють, ну, нестети, ченко живуть собі. Ну, тому що не може бути так, що ті групи, які живуть з корупції, вони багатіють і вони собі живуть на широку ногу, а ті, хто тяжко заробляють на своє життя, щоб вони жили на досить низькому рівні. Дякую. Ви згадали, що зменшення рівня корупції, воно дало змогу розвиватися малому та середньому бізнесу, як я зрозумів. Тобто, економічно ми знаємо, що малий і середній бізнес – це є основним рушієм економіки, двигуном економіки. І в цьому плані ще, скажіть, будь ласка, чи отримала Польща з вступом в ЄС якісь дешеві кредити? Бо в нас, мабуть, ви бачили, відсотки за кредитами дуже високі, якщо так, в Європі вони менші, наскільки відомо. Наскільки це вплинуло? Наскільки змінилася якість медицини, надання медичних послуг? Наскільки доступна медицина зараз для населення, особливо для пенсіонерів, для дітей? Jeżeli ja dobrze zrozumiałam, przystąpienie do Unii dało rozwój dla średniego i małego biznesu, a średni i mały biznes to jest budżet do rozwoju całej gospodarki. I po przystąpieniu do Unii, jak się zmieniła sytuacja? Czy dostaje biznes tanie kredyty, ponieważ na Ukrainie kredyty są bardzo wysokie, bardzo drogie? Чи обслуга медична стала ще лепша? Чи як взагалі ще змінила ситуація? То już одразу відповідам. Зачну, може, від того другого темату. В ciągu останніх 7 років, як jesteśmy в Unii Europejskiej, największe inwestycje, które były, to były w ochronę zdrowia. 15 lat jesteśmy. 15 lat jesteśmy, ale 7 lat ostatnich to były największe inwestycje w ochronę zdrowia. Ja pocznę od razu z ostatniego pytania. Z 15 roków, że my перебуваємо w Europejskim Союзі, протягом ostatnich 7 років
інвестиції в охорону здоров'я були найбільші. Але, прошу, не значить, що є добре. Але це не значить, що все добре. Є колейки. Є черги. Попри ці пінізи унійні, змодернізувалися шпитали, спрент, сали операційні, ушка. Стандарт ще звінкшив. Стандарт ще звінкшив, так. За гроші Європейського Союзу ми обладнали лікарні. Але служба здоров'я чи шпитали – це як студня без дна. Ми обладнали лікарні, ми змінили обладнання ліжка і так далі, але можна сказати, що охорона здоров'я – це колодязь без дна. Але, повім, бракує нам ж лікарів, так як на самому світі, в Америці, на Заході. А на даний момент можна сказати, що нам бракує лікарів, і це проблема не тільки наша. Середня, наприклад, пільнярек, то ж повже 50 років є. Угу. Бардзо непокоюче є то. І що стосується медичних сестер, то там середня зарплата теж є не дуже, і це дуже нас непокоїть. Але то теж політика якби реформи освітової не пішла до кінця в тим керунку, який повинен бути. Але то якби не реформа медична, Віна Унії Європейської. А... Тобто, це можна сказати, що це проблема, тому що реформа не дійшла до кінця так, як це мало бути. Унія Європейська дає вprost пieniądze на розвій przedsiębiorczości. І dzisiaj bardzo duża część pieniędzy jest z jednej strony na mechanizmy zwrotne, czyli pożyczki, kredyty i poręczenia. Тобто Європейський Союз дає засоби для розвитку промисловості. І з одного боку, це такі гроші, які треба повертати. Тобто позички, кредити і так далі. Постараюся прецизійно повідомити. До тієї пори Унія Європейська давала на розвиток підприємчості, перш за все на інноваційні речі, пеніонзи, якби, яких не треба було звертати. До сьогоднішнього дня, я поясню, до сьогоднішнього дня Європейський Союз давав гроші на розвиток підприємництва, які не треба було повертати. Dzisiaj zmienia się trochę polityka, chce przestać dawać bezpośrednio pieniądze bezzwrotne i zacząć dawać mechanizmy zwrotne, czyli bardzo tanie kredyty, pożyczki i poręczenia. Jeśli ktoś ma problem, żeby wziąć kredyt w banku, to właśnie takie pożyczki nasza spółka ma. I to są w przypadku naszego regionu ogromne pieniądze, naprawdę. I na сьогоднішній день політика трошки змінюється, і ці гроші, які не треба колись було повертати, зараз вони змінюються на позики, на кредити, на застави, на поручення і так далі. Далі. І якщо хтось там не може взяти кредиту в банку, то вони можуть звернутися до нашої установи, і це, повірте, це дуже великі гроші. І dzisiaj jest tak, że my, як dostajemy pieniądze z Unii Europejskiej na dla przedsiębiorców, na właśnie na pożyczki czy kredyty, to nie jest tak, że my dajemy jednej osobie, która wręcza przedsiębiorcom, tylko mamy na przykład trzy spółki, które wręczają tym przedsiębiorcom, że one między sobą też muszą rywalizować, żeby ten pieniądz był atrakcyjny. Mhm. I na сьогоднішній день ті гроші, які призначені на кредити і на позички, ми не даємо якійсь одній спілці, яка потім їх розподіляє для підприємців, а ми маємо десь три спілки, які також між собою мають конкурувати, щоб ці гроші були більш привабливими, більш атракційними. Dzisiaj Unia Europejska wprowadza mechanizmy wspierania startupów, takich innowacyjnych przedsiębiorstw. Mhm. I tak naprawdę nie trzeba mieć nawet pieniędzy żadnych na początku, jeśli ma się dobry pomysł, bo Unia Europejska daje możliwości sfinansowania takiego biznesu. І на сьогоднішній день Європейський Союз підтримує інноваційні проекти, стартапи. І на сьогоднішній день то не мусово мати гроші на ці проекти, але вистачить мати гарну ідею. Дякую. Скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що підтримка населення як була, приблизно так і залишилася. А на сьогодні чи є хтось незадоволений?
Членством Польщі в Європейському Союзі. Пані Маршалку, пан повідомив, що вспарчі Унії Європейської з сторони людності, як було 80%, то позостає на тим позьомі. А чи са незадоволені з того, що Польська прибула в Унії Європейській? Ну, нема такої способності, щоб, навіть мовив, 100% то не є досконале, щоб не була певна група незадоволених. Ну, так не буває, щоб не було когось незадоволеного. Не може бути всіх 100%. Це є важливо, то, то так як я в тим віку, Кшиштоф є молодший о віле, і вже розуміє, але ми пам'ятаємо, як мусіліśmy границе překračати якомкольвік, то треба було паспорти чекати, як byliśmy трактовані, mieliśmy такі картки, кілограм цукру, кілограм м'яса, і бензина лімітована, чи там паліво? Я, пан Кшиштоф, може, того не пам'ятає, бо він молодший, а я пам'ятаю, що як було за часів соціалізму, щоб поїхати за кордон, треба було мати паспорт, треба було пройти певні процедури, як нас, до нас ставилися. Я пам'ятаю картки на цукор, на м'ясо, як були обмеження на бензин. Дуже молодих не знає цього проблему. Багато молоді не знає цієї проблеми. Вони ще не приймують, не займуть тим. Вони цим не переймаються і ніхто не цікавить. Як ми мовимо, що якби замкнули нам стрефи Шенген і потім до паспорту бачимо вручили, то вони мовлять так, то є з неможливістю. І якби нам закрили шенгенську зону і ми повинні були би повернутися до паспортів, то вони б сказали, що це неможливо. А я з Польщі їду собі до Португалії самоходом, наприклад, і їду через границю, якби приїжджав з Кобрзегу до місцевості під Кобрзегом. З Одеси до Києва. Я зараз, якщо їду машиною, наприклад, до Португалії, я їду з, так само, якби їхав з Кобрзегу до якоїсь місцевості, яка знаходиться в околицях. Хоч здалося відчувати той початок, що ми, як Поляки, десь там в Німчах чи в іншому краю європейському, то ми самі трохи були такі захукані. Можна було відчути на початку в інших закордонних. Не свою ще чулішми, ні? Що ми, поляки, самі себе почували трошки якось так. А зараз стаємо певними партнерами. А зараз ми є партнерами. І того вам życzymy. І ми бажаємо вам цього. Дуже дякую. Дуже дякую. Дзisiaj є так, що я на co dzień współpracuję z młodzieżą i z seniorami. I bardzo duża grupa seniorów, którzy przeżyli, mają te swoje doświadczenia, są za byciem w Unii Europejskiej. On mówi o mnie. Ja zaraz pracuję z takimi wiekowymi grupami jak młodzież i starsi ludzie. I bardzo starszych ludzi, oni chcą, żeby my byli w Europejskim Sojuszu. A pan marszałek każe, że on każe pro mnie. A młodzi ludzie tego nie znają. I to też jest nasze zadanie, nasze jako województwa, żeby ich uświadamiać, czym jest Unia Europejska. To my staramy się robić na co dzień. Między innymi teraz robimy bardzo dużą lekcję i jeździmy po wszystkich miastach w województwie i zapraszamy młodzież od 16 do 19 lat do nas, do Szczecina, do urzędu, po to, żeby im pokazywać przywileje, które daje Unia. Czyli oprócz tego, że Unia daje nam wprost pieniądze na rozwój przedsiębiorczości i te wszystkie rzeczy, to Unia daje pieniądze na współpracę. Tak, ja mogę сказати, що молодь сьогоднішня, вона не знає всіх тих проблем, які колись були. І ми запрошуємо, ми маємо такі програми, що ми запрошуємо молодь від 16 до 19 років до свого управління. І ми показуємо їм, що таке Європейський Союз, вони повинні це розуміти, що він дає, що таке Європейський Союз, які він дає засоби для нашої країни. Бо Унія Європейська дає впрост пінянзе, наприклад, на виїзди студентів за границю, на інне учельнє, щоб поїхали, побачили, як там є, щоб постудіювали трохи. Erasmus, це програм в цілій Європі, так само діяє. З однієї сторони наші студенти виїжджають, але теж приїжджають з інших країв до нас.
Бо, наприклад, Європейський Союз дає гроші для студентів на програми обміну, програма Erasmus, яка працює в усьому Європейському Союзі. Студенти можуть поїхати до іншої країни, подивитися, як там робляться справи, і повернутися до своєї країни. Dlatego największy процент nie biorących udział w wyborach to są ludzie młodzi, którzy mówią, a ja mam dobrze, mnie tam nie zależy na tym, czy ten wygra, czy ten wygra. A my to rozumiemy bardziej. I tomu większość ludzi, którzy nie biorą udziału w wyborach, to ludzie młodzi, to młodzi. Тому що вони кажуть, та нам все рівно, хто там виграє, один чи другий. Але ми мусимо їм пояснювати, що це означає. Але зараз, бачачи, бо теж таке питання могло б падати, може і падне, чи все є таке ідеальне, досконале? Ви можете задати таке питання, чи все ідеальне, все досконале? Ну, ні. Ні. Наприклад, ограничення продукції млека в Польщі, виникаюче з цілості Унії Європейської. Наприклад, обмеження на виробництво молока в Польщі. Це обмеження... Продукція м'яса. Наклав Європейський Союз. Виробництво м'яса. Варунки поставлені до того, щоб то продукувати, теж зостали поставлені дуже високо. І спочатку рольникам ще то не подобало. Ну, і умови, яких треба було дотримуватися, щоб виробляти цю продукцію, вони були досить високі, стандарти високі. І багатьом сільськогосподарським підприємцям це не подобалося спочатку. Але то допроводило такій ситуації, що власне той стандарт в кожному тематі в Польщі, попри те, що до Унії вступили, піднявся. Але це призвело до того, що всі ці стандарти, кожен стандарт в кожній, в кожній галузі, він підвищився. Цікаво. На жаль, час нашої передачі підходить вже до кінця. Я би підсумував трошки, що дійсно членство в ЄС – це не тільки якісь бонуси, це не тільки позитив, хоча здебільшого позитив. Є певні моменти, з якими труднощі, з якими стикаються країни, коли туди вступають. За ці труднощі треба боротися при вступі, щоб зменшити їх вплив. Також дуже важливо, я вбачаю, інформаційно-роз'яснювальну роботу про те, для України, що таке Європейський Союз, що він нам несе, як ми будемо жити, коли наблизимось до тих стандартів європейських. А для Польщі, наприклад, дуже актуальною є інформаційна робота, що як було до Європейського Союзу, як може бути без нього. Правильно? Я хотів би підсумувати, поніж час нашого спіткання має ще на кінці. Хотів би підсумувати, що відчуємо добре, що питання має зарівно позитивні моменти і має певні труднощі. І для того хотів би повідомити, що найважніша обіцяння є інформаційна діяльність. Чи українцям треба вияснити, що то є Унія Європейська, які є залети приступлення до Унії, які є труднощі, з якими треба вальчити ще на етапі довження до Унії Європейської. І з другої сторони, поляці так само мають проводити там діяльність інформаційну, виясняючи людям, як було без Унії і як є зараз. Чи я мам рацію? Я мислю, що то ми дійсно зачалися. Так. Я думаю, що ми з цього почали. Пам'ятаю, був 10 років на феодозі, то мовив власне о тим, по 5 роках, які вже є користі, мовив теж о демократії. Не тільки о політично-сполічних аспектах, але о демократії. І я вже про це казав ще 10 років тому, коли був в Євпаторії. І ми маємо говорити також про демократію, не тільки про політично-соціальні питання, але й про демократію також. Напевно, мені особисто не подобається такий розріст адміністраційний тієї Унії в Брюсселі, бо там... Потенжні мільярди теж йдуть на то всього, на цілу чапу адміністраційну. Особисто не подобається збільшення адміністраційних
видатків Європейського Союзу. Тому що, наприклад, той адміністративний апарат Брюсселі, він дуже багато, більше мільярда грошей забирає. Але сумуємо це на прикладі Одеси, повім. Одеса – то самі клімати. Люблю те клімати. Але якщо візьмемо на прикладі Одеси, я дуже люблю Одесу. Це така моя атмосфера. Це є дуже пікна. Вона дуже гарна. Не тільки бачу на те об'єкти, які зостали вибудовані 100 років тому, 150. Не тільки ті об'єкти, які були збудовані 100-150 років тому. Пікні кобіти маєте. У вас також гарні жінки. Їдення пікне. Дуже дуже смачна їжа. Але маєте дуже ладних будинків, які са в дуже оплаканим стані. Але у вас так само дуже багато будинків, які в занедбаному стані. І у нас то само було 15 років тому. У нас так само було 15 років тому. Але через ці 15 років дуже дуже ще змінило. Але за 15 років дуже багато чого змінилось. Дякую тому, що са пінянці і са... Ні, бо важливі са програми ревіталізаційні. І до тих програмів ревіталізаційних, чи то ревіталізація консерваторська, чи будинків, чи чогокольвіек, са теж ревіталізації сполечні. І до того са пінянці приписані. І завдяки грошам, але не тільки грошам Європейського Союзу, тому що гроші виділяються на певні програми, на програми ревіталізації будинків, не тільки, наприклад, реставрація, але й відновлення їх в суспільному сенсі. То не є зважко. Гонимо ще Європу. І це не дуже просто, це не легко. Є ще маємо вілі лат, щоб... Чуть ще в певні європейчиками під зендем, наприклад, емеритур чи заробків. І це не дуже легко, і ми маємо ще перед собою такі завдання, щоб чутися європейцями, справжніми європейцями, також з точки зору пенсій, заробітної плати. Але сумуючи, то не виображаю собі, щоб я і Польща не була в Унії Європейській. Але підводячи підсумок, я можу сказати, що я не уявляю собі, щоб я і Польща не були в Європейському Союзі. А зараз молодий їх підсумує. А зараз підсумки підведе молодий чоловік. Найважніше хіба є те, о чому пан вспомняв. То значить, щоб показувати, чим є Унія і рзечивіще, що дає. Очевидно, са теж ограничення і теж о тим мовми. А мешканці самі decydують, що хочуть. Bardzo dużo mieszkańców Ukrainy wyjeżdża do Polski, wyjeżdża do Europy i widzi, jak to wygląda. Дуже важливо, власне, як ви сказали, інформаційна робота, показувати і позитивні сторони, і обмеження, які можуть бути. Дуже багато людей з України виїжджають до Польщі, до Європи, і вони самі бачать, як зараз живе Європейський Союз. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам теж було цікаво. Передачу вів тимчасово виконуючий обов'язки представника Міністерства закордонних справ України в Одесі Сергій Орлов. З повагою.